Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи з Запоріжжя. Запоріжжя з нами починає говорити. Костю, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю вас, вітаю глядачів П'ятого каналу. Дякую, що маєте можливість говорити з нами, з глядачами так само. Давайте говорити про поточну ситуацію, власне, на Запоріжжі. Як справи? Ну, можливо, там за останні кілька днів. Ну, найголовніше, росіяни посилили обстріли громад цивільних на лінії зіткнення, різко збільшили вони, не тільки артилерійські, зараз вони ще з ракетами обстрілюють, відповідно, намагаючись таким чином спинити, як вони кажуть, український контрнаступ, а насправді просто б'ють по цивільним жителям. В одній з громад загинула людина літня. Йдуть стрілкові бої тактичні на певних ділянках. Знову ж таки, я кажу тільки про ті ділянки, де стоять свободівці. Це не є загальна картина по фронту. Росіяни зараз, у них задача номер один – це не втратити контроль над Васильівкою і Токмаком. Це два такі потужні центри. Васильівка – це логістичний транспортний центр. Токмак – не тільки транспортний, ще й там є військова інфраструктура, за допомогою якої росіяни неодноразово ЗС-300 обстрілювали і Запоріжжя, і громади Запорізького району. Це єдиний район, який не окупований, підконтрольний українській владі. Постійно вони ведуть обстріли з мінометів, туристи їхні працюють, все то коригується дронами. І при цьому щодо дронів, треба сказати, наші хлопці – хлопці з побратимських підрозділів дуже класно працюють, набили знову росіянам купу дронів. Знову вони там хаотично десь шукають собі нові поставки. Якби вони продовжують мінувати то все. Зараз от завели у них нові підрозділи змобілізованих, і ті підрозділи зараз безпосередньо займаються мінуванням всього і вся. Дуже вони під керівництвом кадрових офіцерів, я це вже неодноразово казав, цих саперних інженерних підрозділів, то все вони роблять. Мета їхня одна – це спинити, зупинити і припинити наше пересування вперед. Вчора з нами в ефірі говорив Володимир Рощук, який зараз на Бахмутському напрямку колега ваш. І ми якраз торкнулися теми ось дронів, так? І він говорить про те, що чого-чого, а дронів у них просто купа. Ну, ми там порівнювали з тим, що є у нас. Ви теж помічаєте величезну кількість дронів у окупанта? Так, артист правильно сказав. Це, зокрема, по Запорізькій області у них ланцетами вони активно зараз працюють. Плюс до того, я казав, що правда, один раз ми помітили, оце їхній дрон «Куб», це дрон виробництва концерну «Калашникова», теж ударний. FPV-дронів дуже багато, вони постійно і на голови нашим хлопцям, і по техніці б'ють розвідувальних, коригувальних дронів. Так, дуже у них багато, їм їх постійно підвозять, їхні оці псевдоволонтери, а також оці волонтери від російських так званих політичних партій. Я вже казав у вашому ефірі, що «Єдина Росія» тут підвозила, комуністи підвозили, а, здається, чи то в неділю, чи в понеділок були типу волонтери від партії «Справедлива Росія» російської. Теж там наперли і дрони, і тепловізори, і прилади нічного бачення російським мобікам сюди на Васильівський та Оріхівський напрямок. Ну, це зайвий раз говорить про те, що немає хороших чи поганих русських, вони всі покидьки, вони всі українофоби, всі підтримують загарбницьку війну проти України. Але, повертаючись до технічного забезпечення, і дронів у них багато, і крім того, вони зробили низку висновків з тих бойових зіткнень, що було, і зараз вони теж активно займаються технічним забезпеченням, переоснащенням своїх підрозділів. Тобто ворог грамотний, підступний, він аналізує ситуацію, робить висновки, але й наші хлопці теж роблять висновки, змінюють тактику, як каже один з моїх побратимів, проявляють солдатську смікалку, іноді роблять нестандартні кроки, які
росіян вводять в ступор і дозволяють відбити у них ті чи інші позиції. З приводу замінованих територій, Костю, вони продовжують мінувати, так, Запоріжжя, і з того, що я бачила, які повідомлення, там дистанційно вони мінують? Да, вони дуже активно, вони, дивіться, щоб просто наші глядачі розуміли, найбільшу надію вони зараз покладають на тотальне мінування і на роботу авіації. У них в авіації повна перевага на сьогоднішній день по Запорізькій області, і також вони активно все навкруги мінують в різноманітний спосіб. І я ж кажу, що під керівництвом грамотних офіцерів, які, зокрема, пройшли сирійську кампанію, і там підвищили, так би мовити, свою кваліфікацію по мінуванню. Але і наші сапери, честь, хвала і шана, і у нас наші свободівці є в саперних підрозділах, які то все пробивають шляхи нашим колонам, проводять розмінування, інженерну розвідку і так далі. Просто пацани красавчики, дуже великий шматок роботи роблять. Скажіть, Костю, а з приводу авіації, ну так що ж насправді вони і раніше її часто застосовували в великих обсягах, чи зараз навпаки ще більше? В зв'язку з тим, що були тактичні успіхи у українських сил оборони, і росіяни трохи просіли, зокрема, оця перша лінія їхня, де там стоять оці казачки, мобілізовані, резервісти, яких сюди кинули, вони, росіяни, одразу почали в отместку застосовувати активно штурмову авіацію. Тут працює 11-та армія військово-повітряних сил Росії, і гвинтокрилами також постійно обстрілюють, ну, іноді вони утюжать, іноді вони тупо бомблять всі оці от території. Ну, я маю на увазі лінію зіткнення на фронті. Да, іноді просто, до одуріння, якщо можна так сказати, вони просто бомблять всі ті території. Ви сказали, що жива сила підійшло підкріплення. Це мобілізовані свіжі ви мали на увазі, так? Да, в тому числі мобіки, да, тих, яких там готували на полігонах, у них в Ростовській області полігони, також з Криму, там оцей вже у нас тут стоїть батальйон «Крим», також вони активно агітують там свої ряди, якби, ну, і насамперед, да, оці мобіки, їх там оці постворювали батальйони територіальної оборони, мобілізовані там 1429 полк, 1430, це в тому числі з Підмосков'я, з Московської області, з Ленінградської області тут є мобіки, з Краснодарського краю є підрозділи, це ті, що от, ну, скажімо так, останніми позаходили в Запорізьку область, бо до того ж тут здебільшого стояли підрозділи з Північного Кавказу, Інгушетія, Дагестан, Північна Осетія, тут, до речі, стоять підрозділи 42-ї мотострілецької дивізії. Щоб ви розуміли, під час російсько-чеченської війни цією дивізією командував Суровікін. Це той муділа, який свого часу командував всіма російськими військами в Україні, той, який після свого призначення влаштував ракетний терор в Україні. Це в минулому році було. Почули вас. Дякую, Костя, за те, що робите. Вітання хлопцям передавайте. З нами на зв'язку був Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи.